Житлова субсидія, безповоротна адресна допомога держави громадянам на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого палива. Однак не всі користуються правом отримати таку допомогу. Я оформляла, но мне на лето не дали, ноль сказали. Хотя все льготы сняли с меня. Я инвалид, жена чорнобильця, вдова, все сняли. Воно допомагає лише таким старим, інвалідам. Ну, а ось де багата сім'я з дітьми, май менше платила. Бо в мене, я маю 77 років. І син у мене інвалід. Уряд постановами від 26 квітня 2017 року та від 18 серпня вніс зміни щодо порядку призначення субсидії, визначив новий опалювальний сезон, змінив соціальні норми та нормативи споживання газу. Отже, новий опалювальний сезон 2017-2018 років починається із 1 жовтня 2017 року. Розрахунок субсидій здійснюється на підставі доходів за перший і другий квартали 2017 року. Неопалювальний період починається з 1 травня 2018 року, а розрахунок субсидій здійснюється за третій і четвертий квартали 2017 року. Для користувачів, які мають індивідуальне опалення, субсидія нараховується дещо в інший період. Цього року у нас вже розпочинається опалювальний період із 16 жовтня і буде продовжуватись до 15 квітня. На даний час тривають перерахунки, тобто всі громадяни, які з 1 травня мали субсидію на наступний період, будуть автоматично перераховані на опалювальний період. Крім того, змінено період, за який буде обчислюватись доход для призначення вже субсидії на опалювальний період. Буде братись до розрахунку перший і другий квартал цього року. Тобто доходи будуть більш актуальні, оскільки на 1 січня вже змінився розмір мінімальної заробітної плати. Всім громадянам буде враховано перше півріччя в дохід. Уряд зменшив соціальні нормативи газу для всіх категорій населення, переглянувши ці нормативи до фактичного споживання послуг. З 1 жовтня 2017 року діятимуть такі нові соціальні нормативи на газ. На газову плиту приготування їжі – 3,3 кубічних метра на особу. На газову плиту приготування їжі і підігрів води – 5,4 кубічних метра на особу. На газову плиту і водонагрівач – 10,5 кубічних метра на особу. Для Закарпатської області діє ще і коефіцієнт, який становить 0,83. Тобто площа множиться на відповідний норматив і ще застосовується коефіцієнт 0,83. Бо багато громадян приходять до нас з претензією, чому не збігається наш норматив, бо ми порахували собі дома, а ви нараховуєте не так. Тому звертаю увагу, що є ще й відповідний коефіцієнт. Уряд збільшив соціальну норму площі житла із 49 квадратних метрів до 75 квадратних метрів, за якою надається житлова субсидія для пенсіонерів, інвалідів і інших людей, які не працюють і не мають інших джерел доходу, окрім соціальної державної допомоги та пенсії. Внесено також зміну в положення стосовно того, що 14-річні громадяни вже враховуються в складі сім'ї як такі особи, які можуть мати доходи. А для того, щоб ми могли перевірити дану інформацію, в зв'язку з внесенням змін до періоду одержання громадянами паспорту, а це становить 14 років, то всі 14-річні громадяни, які зареєстровані в складі сім'ї субсидіянтів, мають надати до відділу субсидії ідентифікаційний код і паспортні дані. Варто зазначити, що не всі субсидіанти знають саме про це нововведення. Діє нововведення, що за наявності заборгованості понад 2 місяці сума якої становить 340 гривень, причому це не за одну послугу, а за всі сумарно, то субсидія за поданням інформації від організації надавачів послуг має призупинитись. Ті, хто отримує субсидію, зобов'язані інформувати протягом місяця органи соціального захисту населення про будь-які зміни. Багато хто забуває вказувати, що здійснив одноразову покупку на суму, що перевищує у грошовому еквіваленті 50 тисяч гривень. Виключення з правил, якщо це стосується стану здоров'я. З 1 січня вже буде діяти єдиний державний реєстр одержувачів субсидій. Постійно проводиться верифікація цих справ. І всі ці відомості нам будуть надаватись. І це також призведе до того, що буде проведено перерахунок, буде заборгованість. Із початком нового опалювального сезону 2017-2018 років подавати документи на оформлення субсидій, зокрема заяву і декларацію про доходи, заново треба родинам, які орендують помешкання, мають зміни у складі сім'ї, хтось прописався чи виписався, хочуть отримати субсидію на тверде паливо.